Мої вітання на календарі вівторок, 12 лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня. В студії працює Євгеній Пасічник. Мої колеги сьогодні розкажуть про таке. Смертельна ДТП. Закарпатському активісту оголосили підозру. Виконана робота за рік. Комунальники звітують. Судові справи. Вирубка дерев у Мукачеві. Вік живе, вік учись. Здобуття освіти за кордоном. 11 державних вихідних. Мало чи забагато? Президент Петро Порошенко пообіцяв наступного тижня підписати закон про зміни щодо стратегічного курсу України на набуття повноправного членства в ЄС та НАТО. Про це він заявив під час виступу на 15-й щорічній інвестиційній конференції. Зміни до Конституції, які були проголосовані минулого тижня і які надають сили основного закону нашій європейській і євроатлантичній інтеграції. Верховна Рада вже підтримала ініціативу президента і наступного тижня він підпише зміни до Конституції, зазначив Порошенко. 11 лютого відбулася зустріч членів Святої спільноти Гори Афон, на якій було висловлено позицію щодо питання надання Українській церкві автокефалії. Афонські монахи відповіли на тиск РПЦ по Україні, висловивши повну консолідацію позицій із Вселенським патріархом, до канонічної юрисдикції якого належить Свята Гора Афон. Зустріч Святої спільноти відбувалася у закритому режимі. На ній було розглянуто проблему суперечок, що виникли між предстоятелями помісних православних церков, а також на Афоні. Представник Святогірської братії додав, що свята спільнота має достатньо мудрості та досвіду, щоб Афон не був інструментом і важелем тиску заради чужих цілей. 5 мільярдів гривень від розмитнених євроблях вже надійшли до пенсійного фонду. Президент закликав урядовців спрямувати ці гроші на індексацію мінімальних пенсій. За рахунок цих грошей можна закрити проблему тих, кому не змогли перерахувати виплати в період 15-16 років. До завершення пільгового періоду на розмитнення вже завезених автомобілів на європейських номерах залишилося 11 днів. Петро Порошенко звернувся до євробляхарів із проханням прискорити перереєстрацію, підкресливши, що кошти від неї допомагатимуть найбіднішим українцям. Чому це так важливо для мене, як для президента? Тому що мова йдеться про наповнення пенсійного фонду. Вже зараз 5 мільярдів гривень до пенсійного фонду надійшли. Це дає можливість нам вирішити питання індексації тих пенсій, які не були проіндексовані в силу обставин там військових, в силу обставин бюджетних в 15-16 роках. І Володимир Борисович, Андрій Олексійович, я би дуже просив зараз, коли ми вже бачимо попередні позиції, щоб ми підготували і попередньо обговорили пропозиції щодо вирішення питань захисту тих, хто в першу чергу зараз постраждав, це пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію, щоб ми знайшли можливість використати кошти, які надходять від розмитнення автомобілів, для вирішення цієї гострої і болючої соціальної проблеми. ЦВК збільшила видатки на президентські вибори через велику кількість кандидатів. У раніше затвердженому кошторисі було передбачено видатки із розрахунку 25 кандидатів. Зараз же кількість охочих обійняти пост глави держави зросла до 44 кандидатів. Після внесених змін сума видатків комісії збільшилася на 9 мільйонів 947 тисяч 723 гривні і становить 275 мільйонів 978 тисяч 531 гривню, йдеться у повідомленні. Крім того, у разі проведення повторного голосування з виборів президента України передбачено резерв коштів, який становить 891 мільйон 464 тисячі 164 гривні. Аваков запевнив, що жоден із кандидатів у президенти України не отримає преференцій за підкуп виборців. Міністр каже, що покарання буде однаково суворе для будь-кого. Він додав, що, цитую, «Ми зайняли дуже ясну і чітку безкомпромісну позицію. Ми хочемо провести ці вибори без підкупу і без фальсифікацій. Можливо, хтось очікував іншого, але ми стали на цю позицію дуже чітко. Незалежно від того, рівня провокацій або тиску, який буде здійснюватися особисто на мене, на поліцію, на МВС. Мірі наближення до дати голосування. Кінець цитати.
Прокуратура вручила активісту, очільнику громадської організації «ДОСТА» Павлу Павлову ще одну підозру та просять в суду його затримання без права застави. Йдеться про дорожньо-транспортну пригоду із смертельним наслідком, яка сталася 5 грудня 2017 року. Автомобіль «Шкода» на іноземній реєстрації збив 59-річного ужгородця. Внаслідок отриманих травм чоловік помер. Винуватець аварії зник з місця автопригоди. Таким самим автомобілем користувався Павло Павлов. А вже вночі 6 грудня правоохоронці отримали інформацію про пожежу в автомобілі «Шкода Октавія» польської реєстрації на подвір'ї батьків керівника громадської організації у селищі Великий Березний. Нагадаю, це друга підозра Павлу Павлову за цей місяць. Перша була вручена по звинуваченню в хуліганських діях під час акції візиту до облавтодору Закарпаття. Обсяг торгівлі між Україною та Європейським Союзом зріс на 55%. Про це повідомив президент України Петро Порошенко у своєму твіттері. Він зауважив, що сьогодні частка Євросоюзу в структурі українського експорту складає 42,6%. Частка Російської Федерації – лише 7,7%. У 2018 році ми продали товарів країни Євросоюзу більше, ніж будь-якого іншого року в історії наших двосторонніх стосунків. За три роки обсяг нашої торгівлі зріс на 55%, повідомив глава держави. У великій сесійній залі Мукачівської міської ради провели чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному було 12 питань. Також під час засідання заслухали звіти директора ММКП «Мукачівводоканал» та директора КП «Комунальний транспорт Мукачева». Детальніше про це розкаже моя колега в наступному сюжеті. Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівського міськвиконкому. Традиційно розглядали питання, які потребують щомісячного вирішення. Також заслухали звіти керівників двох комунальних підприємств – Мукачівський водоканал та Мукачівпасттранс. Водопостачання, заміна ділянок водопровідних мереж протяжністю 640 метрів. Ще одним досягненням є те, що вдалося розширити зону водопостачання, прозвітував Ігор Федорняк. До забору Пружна було підключено на цілодобове водопостачання мешканці вулиці Ілони Зріні, вулиці Льва Толстого до кінця до світлофора по вулиці Ілони Зріні. Цілодобове водопостачання було підключено будинок на Берегівській 108 і будинок номер 2 по вулиці Дорошенка Петра. Продовжуємо графік подачі води до 18 годин по вулицям, які відносяться до водозабору Севастопольський. За 2018 рік вдалося підключити до водопостачання 72% населення Мукачева. Невирішеним питанням залишається район Підгоряни. Під час обговорень міський голова зазначив, що і звичайним громадянам, і підприємцям необхідно встановити нові смарт-лічильники. До звіту директора комунального підприємства «Мукачівський водоканал» був ряд зауважень від присутніх. Питання щодо роботи перше півріччя 2019 року складаються на покращенню водопостачання у районі Підгоряни і встановлення певних лічильників для фізичних і юридичних осіб. Це не є тот перспективний план, реконструкція водопостачання, яка б могла забезпечити щодобове постачання води. Які прибутки, скільки було заплачено податків. Також заслухали звіт про пророблену роботу за 2018 рік комунального підприємства «Мукачівпасттранс». На даний час кожен автобус подавав близько 90 тисяч кілометрів. Інше додаткове обладнання, яке встановлено в транспортних засобах, працює справно. У квітні 2018 року вдалося запровадити ще один спосіб розрахунку за проїзд, а саме картку багаторазового використання. Перевагами даного функціоналу є швидке спрацювання при оплаті проїзду, можливість поповнити картку у всіх авторизованих точках продажу квитків на будь-яку кількість проїздів. Мережа реалізації електронних квитків добре розвинена. На даний час діє 37 точок продажу, які максимально наближені до зупинок громадського транспорту. Прозвітували і про фінансовий дохід та збитки даного підприємства. 1 січня 2018 року по 31 грудня автобусами нашого підприємства було перевезено 3 379 000 пасажирів. Валовий дохід підприємства за цей період склав 15 692 000 гривень. У році відбулася реорганізація комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачево» шляхом приєднання його до комунального підприємства «Мукачівпосттранс». За минулий рік фінансовий збиток склав близько 3 млн гривень, що складається в основному з амортизації самих транспортних засобів.
Після короткого звіту присутні згадали, що у тому ж 2018 році підняли тарифи за проїзд, і логічним було питання, чи це допомагає комунальному підприємству впоратися з боргами. Як зазначає керівник, 7 гривень за проїзд – це обґрунтована плата. Що стосується тарифу, дивіться, не важко порахувати, дійсно в межах 10 тисяч людей ми перевозимо в день. Тобто в місяць це 300 тисяч. По тарифу 5 – це є 1 500 000. По тарифу 4, який складав ще до травня того року, це є 1 200 000. Тобто тоді, навпаки, ми ще могли тільки збирати менше валового доходу. Відповідно, ми вже вийшли в кращі показники фінансові, звичайно, після того, як піднявся тариф на. Що здалося дивним у звіті директора, то те, що це комунальне підприємство працює у збиток. І коли керівником цього підприємства було сказано, що в принципі збитки – це планові, я не розумію, як можна говорити, що в принципі тим валовим доходом, який вони сьогодні збирають, понад 1,5 мільйона, вони забезпечують всі свої витрати. Коли розказав за витрати, то я не розумію, як можна заробляти меншу суму, як ти тратиш на щось. Вже на наступному засіданні виконкому будуть розглядати питання Мукачівського аеропорту та звіт Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто». Зрубані дерева. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання за позовом мукачівців проти міської влади. Нагадаю, мова йде про вирубку дерев на набережній по вулиці Валенберга. Там, оновлюючи парк, зрізали дерева, які, на думку активістів, не були аварійними. Більше того, прикрашали територію. Чим все закінчилося, знає Ірина Грабко. Олеся Габовда, так само як і Сергій Альохін, обурені діями Мукачівської міської влади, які, аби реконструювати парк для відпочинку по вулиці Валенберга, вирізали липи, що там росли. Суд по цій справі Олеся програла та зупинятись не збирається. Суд, на мою думку, виніс неправомірне рішення, тобто виніс, а не на користь. Суддя, прокурор вважають, що громада, мешканці міста не мають права, не є потерпілими у незаконних вирубках в місті Мукачево дерев. Поки на руках в жінки немає повного екземпляру судової ухвали. Тому точну причину відмови жінка не знає. Її отримає тільки 15 лютого. Та каже, що склалося відчуття, ніби з думкою громади в місті зовсім не рахуються. У громади не питали. От у нас все місто вирізали, у громади не питали, чи потрібно це. У нас загазованість міста дуже велика, багато машин, у нас нічим людям дихати. Тобто порушена якась екологія, але при цьому не питають людей. Олеся впевнена, що рішення по її справі прийняте неправильне. Жінка буде подавати на апеляцію, а поки прийшла підтримати свого однодумця Сергія Альохіна, який також позивається у цій справі. Я є мешканцем міста, а тому також є членом даної громади, яким належали природні ресурси, зрізані дерева, породили. Усі роботи з благоустрою міста, в тому числі догляд за деревами, поки страви, прибирання, ремонт доріг та інше, а також виплати заробітної плати працівникам виконкому, управління Мукачівської міської ради проводяться за кошти платників податків громадян міста. І це є імперативною нормою. В цьому випадку саме слідчий зобов'язаний встановити суму завданих мені та громаді міста збитків. Як зазначив чоловік, у плані реконструкції парку по вулиці Валенберга ніяких відомостей про те, що дерева збираються вирізати, ніколи не було. Відповідно, такі спонтанні дії Мукачівської міської ради Сергій вважає неправомірними. А от вже наслідки цих дій такими, що несуть фізичну та моральну шкоду для кожного мукачівця. Дерева надавали місту прохолоду влітку, знижили температуру повітря, асфальту та ґрунту, підвищували вологість. Очищали повітря, утримували вологу в ґрунті, поглинали парникові гази, надавали кислород. Сторону обвинувачення, тобто Мукачівську міську раду, на судовому засіданні представляв прокурор Шандор Попович. На даний час винні особи, розв'язаності таких на даний час не встановлено, тому стверджуєте, що було заподіяно матеріальну, моральну, фізичну шкоду будь-яких особи на даний час і передчасно. Подача, якщо дані факти будуть встановлені, підтверджені належними допустимими доказами, тоді вже можна буде говорити про заподіяння тих чи інших шкод будь-якій особі або громаді, або будь-якій організації. Вислухавши обидві сторони, суддя приймає рішення не на користь позивача Сергія Альохіна. Керуючи статтею 376 КПК України, суд постановив задоволені скарги Альохіна Сергія Юрійовича про скасування постанови слідчого суду Мукачівського ВП ГУП в Закарпатській області Різанець від 10.12.2019 року про відмову визнання потерпілих у кримінальному провадженні відмовити.
На превеликий жаль, сьогодні в судовому засіданні нам було відмовлено долучитись до справи в якості потерпілого, але будемо рухатись далі в подальшій інстанції. Правда, вона знайде свій шлях. Під час обстрілу противником зводного опорного пункту один військовослужбовець 128-ї бригади отримав поранення та був евакуйований для надання медичної допомоги. Ще один військовослужбовець, ймовірно, через отриману контузію втратив орієнтування на місцевості та покинув спостережний пост в напрямку ворожих позицій. За цих обставин у Закарпатському легіоні не виключають потрапляння його в полон. Закарпатський легіон зберігає пильність і бойову готовність. Пошуки побратима всіма доступними в умовах поточної ситуації засобами та методами тривають. 11 лютого піротехніки аварійно-рятувального загону вилучили та знищили мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. На небезпечну знахідку натрапила мешканка Ужгорода, яка, прогулюючись повз деревційний канал на вулиці Канальній, побачила на березі підозрілий металевий предмет. З огляду на це закарпатські рятувальники звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил поведінки під час виявлення вибуху небезпечних предметів. Продовж доби 11 лютого на території Великоберезнянського району виникли дві пожежі. Перше загорання виникло на одному із підприємств, яке розташоване на вулиці Заводській в районному центрі. Там вогнем знищено 30 кубічних метрів тирси. Наступна пожежа сталася у гаражі, який знаходиться також в райцентрі. Там вогнем знищено частину домашнього майна. Як і в попередньому випадку, для ліквідації пожежі було залучено два відділення великоберезнянських вогнеборців. Причина займання та завдані матеріальні збитки наразі встановлюють правоохоронці. На Виноградівщині капітально відремонтували приймальне відділення районної лікарні. Роками приміщення первинної медичної допомоги для пацієнтів знаходилося у аварійному стані. Зі стін штукатурка осипалася, електропроводка звисала, підлога нерівна. І як змінився лікувальний заклад у сюжеті моїх колег. Після реконструкції приміщень та встановлення новітнього обладнання тут створені усі умови для первинного обстеження пацієнтів. На реалізацію цього проекту з Державного фонду розвитку був виділений 1 770 000 гривень і близько 128 тисяч гривень з районного бюджету. Капітальний ремонт в приймальному відділенні розпочали у листопаді місяці і завершили у грудні, в кінець грудня. Фінансування даного проєкту було виділені кошти 1 770 000 з Державного фонду розвитку і 10% з районного бюджету. Було виділено 200 тисяч, з яких використано 128 тисяч, 72 тисячі повернулися у районний бюджет. Головний лікар Виноградівської ЦРЛ каже, що приймальне відділення давно потребувало проведення капітального ремонту та оснащення новим медичним устаткуванням. Палата для прийому пацієнтів та санвузол наразі відповідають високому рівню. Замінили основи та покриття підлоги, мережу водопостачання, каналізації, опалення та електропостачання. У приміщеннях змонтували енергоефективне освітлення, облаштували сучасні сантехнічні прилади. Замінили старі перегородки на газобетонні блоки, встановили нові двері та здійснили внутрішнє оздоблення приміщень. Придбали і необхідну медичну апаратуру. Я працюю головним лікарем з 2009 року. На початку моєї роботи, звичайно, що набагато більше підприємців долучалися для допомоги у проведенні ремонтів, у закупівлі обладнання у районну лікарню. На сьогодні набагато менше, але якщо звертаюся до підприємців, то вони допомагають. Окрім приймального відділення, у Виноградівській лікарні ще багато відділень та корпусів, які потребують капітальних ремонтів і значних видатків. Деякі з них вже мають кошторисну технічну документацію, і медики чекають на фінансування з районного бюджету. На сьогоднішній день потребують капітального ремонту дитяче відділення номер 1, гінекологічне відділення, один із лор офтальмологічний пост хірургічного відділення, так можу сказати, тому що хірургічне відділення відремонтовано, а один із постів не ремонтувався і потребує капітального ремонту. На сьогодні ми клопотали перед районною радою про виділення коштів хоча б для проведення поточного ремонту, тому що дах на будівлі протікав
і дуже багато пошкоджено стіни і потолки у лор-офтальмологічному відділенні. Робота медиків щойно оновленого відділення є чи не найважчою у медичній установі. І вони, зізнаються їхні колеги, як ніхто інший, заслуговують на те, щоб працювати у комфортних умовах. З початку року на кір захворіло майже 900 закарпатців. На минулому тижні зареєстровано 123 випадки, що на 19% менше, ніж за попередній тиждень. У структурі захворілих діти до 17 років складають 60%, дорослі – 40%. За оперативними даними, із 123 хворих не мають щеплень проти кору 85 осіб. Отримали лише одну дозу вакцини – 13 осіб. Зареєстровано 26 випадків в Ужгороді та 11 в Мукачеві, 19 в Перечинському, 15 в Тячівському, 16 у Хуському та 10 у Мукачівському районах. В Ужгородському районному відділенні поліції відкрили оновлену чергову частину. Там зробили сучасний ремонт, встановили монітори, на яких виводяться відео із камер спостереження наразі з двох населених пунктів району. Оновлення приміщень тривало протягом 2018 року. Допомагали поліцейським реалізувати задумане органи місцевого самоврядування. Ремонтних робіт закупити додатково техніку комп'ютерну для того, щоб ми в кращих умовах і з кращим інструментом працювали протягом року, боролися зі злочинцями на території району. Ми плануємо сюди дотягнути, довести камери з усіх сільських рад, на територію яких в'їжджаємо в район. Ми плануємо збільшити відповідно кількість відеокамер спостереження на території району з метою належного оперативного реагування на події і злочини, які відбуваються. Окрім оновленого приміщення, поліцейські поповнили і автопарк. Групи реагування патрульної поліції Ужгородського відділення отримали ключі від двох новеньких службових автомобілів. Контрабандний тютюн виявили під час спільного з митниками огляду мікроавтобуса марки Ford Transit польської реєстрації у пункті пропуску Малий Березний. Під час перевірки правоохоронці помітили зміни у конструкції автомобіля. Виявилося, що у перегородці за сидінням водія облаштовано чималий тайник. Хоча на момент перевірки він був порожнім, прикордонники вирішили оглянути транспортний засіб поглиблено. У лонжеронах автомобіля приховали 276 пачок цигарок. Частина з них – безакцизних марок. Мікроавтобус вартістю понад 140 тисяч гривень та виявлені у ньому сигарети вилучено співробітниками митниці. Отримати диплом європейського зразка, можливість безкоштовно навчатися за кордоном та працювати у Мукачеві презентували освітню програму Free Student. Про переваги і можливості навчання за кордоном у сюжеті Олени Доброї. Вже кілька років в Україні діє програма Free Student, яка надає можливість безкоштовно навчатися українським студентам в державних університетах Словаччини. Можливості є навчатися після 9 класу, є в нас програмі така можливість. Звичайно, після 11-го, отримавши загальну середню освіту, продовжити навчання. І після бакалаврата продовжити навчання на ступінь магістра. На сьогодні значна кількість дітей вже здобуває європейську освіту завдяки програмі Free Student. Частина навіть отримує стипендію від Республіки Словаччина за успішне навчання. Перевагою навчання в Словаччині – це те, що словацький диплом – це є диплом європейського зразка. Ви з цим дипломом можете поїхати в Америку, де вам його не потрібно буде підтверджувати. Можете поїхати в Австралію, так само поїхати по всій Європі. Більшість старшокурсників, учасників програми підпрацьовують за спеціальністю під час навчання і в період канікул. Якщо говорити в такому плані стипендія чи робота, то все-таки вигідніше там працювати, тому що але можна і отримувати стипендію, і працювати, як показує практика, і вчитися. Тобто все залежить від студента. Спілкуючись з студентами, ті, що хочуть підпрацьовувати без жодної шкоди, нічого не пропускаючи. Ось вони 300-400-500 євро, як хто собі місяць підробляють. Значну роль також відіграє знання словацької мови. Адже умовою безкоштовного навчання є саме навчання мовою країни, що приймає студентів. Важливим є те, що учасники програми Free Student отримують такий мовний сертифікат. Дуже важливим я би хотів застерегти, тому що часто бачу в інтернеті, кажуть, так не потрібно ніякої мови, ви собі їдете, вчитеться. Для нормального навчання процесу мова обов'язкова.
До вже існуючих популярних спеціальностей додали професії, які надзвичайно високооплачувані. Це пілот і диспетчер аеропортів. Для дев'ятикласників є можливість вступити до коледжу для навчання за спеціальністю графічний дизайн. Ті спеціальності, що ми маємо в своїй програмі, по деяким не вистачає на робочому ринку словаччини 20, по деяким 30, по деяким 40% не вистачає фахівців. За 5 років існування програми уже близько 300 учасників отримали можливість безкоштовно навчатися за кордоном і отримати диплом європейського зразка. Головне, кажуть організатори, бажання вчитися. Державних вихідних в Україні забагато, їх кількість треба зменшити, переконують деякі політики, аргументуючи це економічною доцільністю, прикладами інших країн. Дехто вважає, необхідно з 11 вихідних скоротити їх кількість до 9. Що доцільніше, більше працювати або відпочивати українцям, з'ясовувала моя колега Ірина Ковальчук. 11 – саме стільки державних вихідних в Україні буде у 2019 році. Якщо свято припадає на суботу чи неділю, воно переноситься на понеділок. Якщо вівторок або четвер, то вихідним одночасно стає і день між двома вихідними, який потім доведеться відпрацювати у суботу. Проте це дасть можливість відпочити 4 дні поспіль. Деякі економісти та підприємці вважають, таке перенесення має сенс і сприятиме ефективному режиму праці. Думки з цього приводу як фахівців, так і самих працівників розділили. Нормально, я вчити нормально. Їх не забагато, нормально. Економіки. Не впливає це на економіку. На економіку друге впливає. Трудоспособність людини. Більше працювати треба. Ой, є дуже багато. У нас саме, мабуть, Україна саме більше не працює. Хоча, в принципі, у нас ми повинні добробут свій підвищувати, більше працювати, а ми більше відпочиваємо. Так що це одна країна, яка більше гуляє, ніж працює. А ми потім ще жаліємося, що в нас грошей не вистачає. Хоча, в принципі, треба працювати. Європа вся працює, і тому вона живе. А ми, якщо будемо працювати, то, звичайно, буде добробут. Але для цього, щоб працювати, треба, щоб ще робочі місця були. Варто зауважити, вихідних в Україні менше, ніж у інших державах. Для порівняння, кількість оплачуваних державних вихідних у світі варіюється від нуля у США, Монголії, Гаяні, Ванауту, Того, Молдові та на Соломонських островах до 27 в Ірані та Камбоджі. У країнах з першої категорії є державні вихідні, але вони не оплачуються, оскільки вважається, що така система не створює фінансового тиску на роботодавців. Моя думка особиста однозначно негативна, тому що зрозуміло, що вихідні розслаблюють людину з одної сторони. Людина приходить на другий день, теж не дуже працює. Крім того, вона втрачається 3-5, а якщо 10 днів іноді підряд. Ну, звичайно, для економіки, я вважаю, що це по країні є суттєвий удар. Чимало експертів переконують, що кількість вихідних не впливає на результативність підприємців та економічний розвиток країни в цілому. Ви знаєте, коли підприємець хоче заробити кошти, в нього вихідних немає. Для державних підприємців, да, я згідний, що це можливо забагато. Але для підприємця, це в нього коли є ціль, він бачить ціль, він іде, рухається і працює. І кілька фактів на додачу. На графіку видно співвідношення між ВВП на душу населення та кількістю оплачуваних державних вихідних. Україна, яка позначена фіолетовим, займає позицію нижче середнього рівня як за кількістю вихідних, так і за економічним розвитком. Практично всі країни тримаються у межах 9-15 державних вихідних, незалежно від економічного розвитку. Тому теза, що бідні країни повинні мати мало вихідних, а багаті більше, нічим не обґрунтована. Для регламентних якихось видів діяльності, зокрема там діяльності державних установ, які забезпечують взаємодію з бізнесом і необхідність прийняття державницьких рішень для того, щоб бізнес працював, це єдине, що може впливати на економіку в цілому. Те, що стосується впливу на загалом бізнес, це є його право визначитися з тим. Найважливіше не те, скільки люди працюють та відпочивають, а те, як вони це роблять. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Романтичне свято, підготовка до Дня закоханих, активний громадянин, ефективна влада, навчальний семінар. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!